Іспанський парапланерист долучився до пташиної зграї. На півдні Данії 35-річний спортсмен літав разом із тисячами шпаків, які традиційно цієї пори утворюють у небі чудернацькі візерунки. П'ятиразовий чемпіон світу із параглайдингу, діставшись центру зграї, старанно повторював усі її віражі, ставши в такий спосіб частиною природного феномену, який ще називають чорним сонцем.